Вітаю, це проект «Пряма розмова» на телеканалі «Правда тут». І одразу хочу вам представити мого гостя. Це діючий мер міста Конотоп Артем Семеніхін. Вітаю вас. Доброго дня. І давайте розпочинати з останніх новин. Так, ви вже вдруге стали мером Конотопа, але в першому турі вас все-таки обійшов ваш конкурент Олександр Луговий, який згодом помер від COVID-19. Хочу запитати, як загалом ситуація з коронавірусом на Сумщині? Ну, перше хочу сказати, що для всіх, і Конотоп тут не виключення, коронавірус – це є така надзвичайна подія, до якої навряд чи хтось був готовий, і ми, зокрема. Але, тим не менше, хочу відзначити з позитивної сторони наших лікарів, працівників наших лікарень. І, в принципі, тут без виключення навіть весь депутатський корпус, які оперативно реагували і реагують на ті виклики, які пов'язані з цією пандемією. Вакцину ви вже отримали? Ще у нас в місті Конотоп вакцини немає, ми її очікуємо. Зараз вакцинуються в місті Суми, я знаю. Почали з лікарів і сподіваюся, що до нас вона дійде. Чи плануєте ви вакцинуватися? Чи почекаєте? Я думаю над цим дуже серйозно і я сумніваюся, що я це буду робити. В минулому місяці видання газета UA, експерти, так, склали топ-100 найперспективніших рейтинг, топ-100 найперспективніших політиків в Україні. Ви там зайняли 79 місце. Як думаєте, чому? Я думаю, тому що зараз є величезний запит суспільства на чесних, порядних людей, які не заплямовані в політиці різними договорняками, не зрозуміло з ким. І плюс до того, в мене немає якоїсь такої особливої гонитви за якоюсь там наживою. У мене передусім стоїть інтереси суспільства, інтереси громади, інтереси нашої держави. Мабуть, тільки завдяки цьому. А от щодо саме амбіцій великій політиці, чи не плануєте ви йти в Верховну Раду, можливо? В президенти балотуватися згодом? Я хочу сказати, що зараз є більш нагальні питання особисто для мене. Я отримав величезний кредит довіри від громади міста Конотоп, і я хочу його виправдати. І тільки після того, коли я зроблю те, що взяв на себе зобов'язання, буду говорити про те, щоб йти далі. На даний момент я хочу справитися з тим, що в мене зараз є. Це громада міста Конотоп і розбудова рідного міста. Ну, якщо навіть там «Свобода» вас внесе в списки, так, на парламентських виборах, ви не зрадієте мандату парламентаря? Ви знаєте, мандат парламентаря, звичайно, дав би мені додаткові інструменти для, в першу чергу, своєї громади, ну і, звичайно, глобально всієї України. Але, звичайно, що мандат депутата Верховної Ради дав би мені більше можливостей в виборюванні справедливості і правди. Але на даному етапі моє місце, я вважаю, в місті Конотоп, і я повинен зробити все для того, щоб, ну, звичайно ж, і ім'я своє сформувати. І в першу чергу це виправдати сподівання і надії моєї громади, яка мені доручила цю посаду. Знову ж таки, під час місцевих виборів вас називали незручним кандидатом. Поясніть, можливо, чому? І загалом, ну, багато хто із експертів каже, що ця кампанія місцевих виборів, вона була однією із найбрудніших. Чи відчули ви це на собі? Ну, ви знаєте, власне, кожна передвиборча кампанія, вона є по-своєму брудною. Десь, можливо, якісь речі більше впливають. А зараз я хочу поділитися такою своєю думкою з вами, що наше суспільство все ж таки почало відфільтровувати бруд. І на людину чим більше льється бруду, тим більше на неї звертають увагу, як, ну, з позитивної сторони. Тому що якщо його топлять, значить є за що його топити, значить комусь він перейшов дорогу. Ага, якщо він комусь перейшов дорогу, значить він діє в інтересах простих людей. І тому людей більше, це більше, ну, скажімо так, більше прихильності виникає, якщо людину намагається притопити, особливо в засобах масової інформації, особливо якщо десь там в інтернеті чорнуху пускають. Тому я думаю, що ця кампанія продовжила процес перетворення людської свідомості і процес формування громадянського суспільства як такого. Ну, знову ж таки, незручні кому ви були? Є, звичайно, і люди, і є певні клани, і на місцевому рівні, і там, можливо, десь на загальнодержавному. Тому що, ну, я не мовчу. Завжди відстоював і відстоюю
інтереси простих людей, інтереси нашої громади. І коли хтось хоче зробити собі чи то політичні дивіденди, чи то, можливо, якусь копійчину, як то кажуть, через якісь схеми. А тут є Семенихін, який стоїть на сторожі інтересів громади і простих людей, то, звичайно, я буду незручним. А так, в принципі, я не конфліктна людина, і я завжди за еволюцію в спілкуванні, в конструктиві, в усьому. Ну, звичайно, я не буду ніколи стояти в стороні, і ніколи не був в стороні, коли треба робити революцію. А які, вас не можу не спитати, стосунки із губернатором, так, Сумщини? Адже, знову ж таки, в ЗМІ і в інтернет-просторі є ситуації там про якийсь там один ваш конфлікт, другий і так далі. Так, дійсно, в мене була конфліктна ситуація, ну, взагалі, навіть історія конфліктів з одним з очільників Сумської обласної державної адміністрації. Це пан Микола Кличко. Його тут зараз немає в студії, тому я не буду озвучувати з етичних міркувань якби всю суть того всього. Але глобально скажу, що я відстоював інтереси громади Конотопа, і тому у нас з'явився, скажімо так, конфлікт між нами. І після того були люди, які або тимчасово очолювали адміністрацію, або зараз очолюють. І, в принципі, з усіма у мене чудові стосунки і з теперішнім Василем Хомою, і з попереднім Романом Грищенка, і з виконуючою обов'язки Ірини Купрійчик. Вона взагалі колись була, можна сказати, так, моїм антагоністом. Ми разом йшли 2014 року до Верховної Ради по округу з центром в місті Ахтирка. Ми були опонентами, і така у нас боротьба була. Але хочу відзначити її, що вона дуже хороша людина і класний управлінець. І у нас класно склалися стосунки, коли я був на посаді міського голови, вона виконувала обов'язки губернатора. Я її всіляко підтримував, вона підтримувала нашу громаду, тому все супер. Але ж, знову ж таки, ви відкрито говорите про якісь там елементи корупції, не знаю, відкати і так далі. Це було дійсно. Це дійсно, про це була мова. Це стосувалося часів Порошенка. Тоді, коли обласну державну адміністрацію очолював пан Кличко. Це дійсно таке було. Зараз до мене ніхто ні разу не подзвонив, не сказав навіть пляшку коньяка привезти. Тобто все, ну, дійсно, максимально чесно. Так, звичайно, мені не дуже зрозуміла ситуація, наприклад, на даний момент з виділенням коштів на поточний середній ремонт доріг, тому що наше місто друге за величиною і взагалі за надходженням податків до державного бюджету, до обласного бюджетів, але отримало дуже мало коштів. В порівнянні, наприклад, з тим самим містом Шосткою, там до 100 мільйонів гривень вони зараз отримали, а місто Конто 5 мільйонів. Ну, тут є інші політичні моменти, і я тут не хотів би звинувачувати особисто губернатора, я знаю, що там відбувається. Ось, ну, все ж таки, хотіло би, щоб якась справедливість в цьому була. Також в інтернеті, так, і не тільки, можна прочитати, що ви конотопський мільйонер. Власне, звідки ті мільйони? Де вони? І чому вони не задекларовані? Мільйони не задекларовані? Ну, насправді, мені б цікаво було б дізнатися. Багато інформації. Мені б цікаво було дізнатися, до мене є мільйони. Я пішов би і взяв би і задекларував би тоді. А так, дійсно, я не скажу, що я там бідна людина, ні. Всі мої статки, все моє майно, воно є в декларації. І нічого прихованого в мене немає абсолютно. Якщо б було, я думаю, вже б показали би. А писати можуть різні фейки, це ж, як то кажуть, на паркан все стерпить, інтернет також. Є у вас якийсь, можливо, бізнес? Чи ваших родичів? У моїх родичів є бізнес, так. В мене особисто немає, я не можу ним займатися, тому що я є чиновником зараз. Мій брат має бізнес, і я так навіть точно не можу сказати, чим саме він займається. Я ніколи не втручався. Можу сказати, що це пов'язано з сільським господарством, і це пов'язано там з різними, там, різну, скажімо так, вирощує різні смаколики там для ресторанів, для кафе, для барів, там, щось з цим пов'язано.
Деталів не знаю. Ми так з ним на цю тему ніколи не спілкувалися. Він самодостатня людина. Живе він тут під Києвом і в нього все добре. Ну, знову ж таки, ці чутки, якщо вони є, ну, диму без вогню не буває, так? Ну, так є мого брата бізнес, так. Але в Конотопі в нього бізнесу навіть маленького кіоску немає. Так що до Конотопу він не дотичний ніяк. Окрім того, що він мій брат і що він народився також в Конотопі і ходив в школу. Все. Також хочу вас запитати про нинішню ситуацію із санкціями, так, з Медведчуком, закриттям його трьох каналів. Чому? Тому що подобайка президенту за це одразу. Тому що давня ситуація в 2017 році, коли в Конотопі був з'їзд його партії, ви його називали сепаратистом. Для мене він є не те, що там, як кажучи, непорядною людиною. Це людина, яку треба пояс шахіда йому і до Путіна відправити. Хай зустрічаються. Тут щось приблизно таке. Тобто ви схвально ставитесь? Ну, звичайно, це супер. І я навіть вважаю, що перетримали. І ці всі дії треба було робити ще в 2014 році. І тодішній так званий президент, наш шоколадний король Петро Порошенко, який зараз активно паразитує на націоналістичній ідеології, на патріотичному середовищі. Він насправді його вскормив, тому що до 2014 року толком вже всі позабували, хто такий Медведчук. Там десь бігборди були, там український вибір, але не більше того. І саме при Порошенку він почав підніматися. Ну от я зараз дякую Зеленському за те, що він робить правильні речі в цьому напрямку. Хоча я вважаю, треба було робити одразу. І також вважаю, що треба робити це більш рішуче. Знову ж таки, з іншої трішечки сторони, чи не вважаєте, що закриття тих же там трьох телеканалів – це все-таки наступ на свободу слова? Ні. Я знаю чудові телеканали, зокрема телеканал «Правда тут». І мені чомусь тут ніхто не сказав, то говори чи то не говори, бо нас закриють, бо нас відкриють. Я говорю все те, що я думаю. Я відповідаю на всі запитання, нічого не боюся. І я не бачу ніякого наступу на свободу слова. Я вважаю, що ті телеканали, так звані телеканали, це є рупори Кремля, через яких лунала пропаганда. Я не кажу, що там 100% там була брехня і пропаганда. Ні. Якийсь відсоток критики, можливо, десь і був. Але ту саму критику можна висловлювати вже 100% без пропаганди ідей руського міра. І тоді це буде здорова критика, так як, от, наприклад, я вже маю певний досвід управлінський роботи в політиці і на посаді міського голови, зокрема. І хочу сказати, коли конструктивна критика, я навпаки людині потім телефоную, дякую за те, що мені там підсказали, там направили, там ще щось. Ну, коли починається поливання брудом, коли я відкриваю інтернет і там пишуть там про моїх дітей, ну, різні нехороші речі, як то кажуть, чоловік би вже за це би при зустрічі інакше говорив би, то це неподобство, це бруд. А якщо ще починається пропаганда чогось неприпустимого, то це взагалі поза межами свідомості і розуміння. Тому я абсолютно підтримую закриття цих інформаційних помийок, інакше я сказати не можу. До речі, користуючись можливістю, хочу дати відповідь на закиди так званих парахаботів, які кажуть, що ну ось же ж ти ж ходив на телеканал ЗІК і там був в ефірах. Так, дійсно, я був на телеканалі ЗІК, але я був разом з Остапом Дроздовим ще тоді, коли телеканал ЗІК не належав до цієї помийної ями Москви. Ще до продажу телеканалу, правильно? До. Ну і не можу також не запитати про ну, напевно, що ситуацію, будемо це так називати, влітку 2020 року, так, про ви так спалили прапор країни-агресора під посольством Другий. Російської Федерації в Києві, так, передали Анатолію Шарію привіт. Чи думаєте, що такі події, вони, ну, мають якісь наслідки, що вони до чогось призводять? Наприклад? Ну, фактично, ситуація сталася і сталася. І ніякої реакції по факту не було. Чи, можливо, ви отримували якісь там у відповідь привіт від пана Шарія? Ну, звичайно, мені казали, що він там якісь відео повторне записав до мене. Але саме ця акція була моя. Це було, знаєте, це такий акцент, що я хотів цим донести. Я хотів показати такий, що Шарій
це є чистка Кремля, і все, що він робить, левова частка всіх його цих ефірів, я трохи дивився їх, щоб зрозуміти його, це є просто робота на, ну, скажімо так, в складі п'ятої колони Кремля в Україні. І ті вислови, які він собі дозволяв, там, зокрема, про мешканців, про людей, які живуть там в Західній Україні, там, про українську державу як таку, ну, це просто, ну, вибачте, це мразь. Це мразь і тварина, яку, ну, з якою треба інакше говорити, і ще один поїзд шахіда там до когось в Російську Федерацію можна заслати. Але, знову ж таки, він блогер, і там якось йому припинити можливість це все говорити, ну, немає зараз такої можливості. Ви знаєте, у нас зараз дуже багато блогерів, зокрема, мій син. І блогер це ще нічого не означає. Є блогери, які там, наприклад, розповідають нам, як класно займатися фітнесом і там слідкувати за своїм здоров'ям. Це супер. Є блогери, які говорять на військову тематику. Я, до речі, підписаний на таких, розповідають про зброю, як нею користуватися так, щоб не нашкодити собі і зробити правильну справу, до якої ти покликаний. А є блогери, які працюють, використовують, скажімо так, цю можливість комунікації з суспільством задля досягнення певних цілей і інтересів наших ворогів. То, звичайно, таких блогерів треба просто вимикати. Ну, як боротися з ними? Тому що люди, які не хочуть дивитись, вони, власне, і не дивляться. Дуже просто боротися. Прийняти наш свободівський законопроект про колабораціонізм. І все. І вся боротьба вирішиться. До того ще, знаєте, це така страва, це заготовка до страви. До цієї страви ще треба кілька інгредієнтів. У вигляді посадок реальних суддів, звільнення, а потім їхніх посадок. От таких, наприклад, які зараз суддя-сталініст засудив Стерненка. І у нас зараз багато дуже патріотів по тюрмам сидять, зокрема, і захисники Конституції досі під кримінальною відповідальністю. І хлопці, яких, так би мовити, звинувачують в вбивстві Шеремета і так далі. Той самий Ріфмайстер. Тобто цих суддів треба, ну, треба розібратися з ними в рамках чинного законодавства, але якщо суддя один раз прийняв таке рішення, це колаборант. І по тій самій статті його засудити. Ну, знову ж таки, так. І тоді буде лад? Лад, можливо. Ситуація зараз така склалась, так, дійсно, що і до проросійських якихось там політиків запроваджують санкції, і патріоти, як ви сказали, сидять по тюрмах. Ну, якась така неоднозначна робота, звісно, не потрібно так, там не у всьому звинувачувати президента, тому що судова влада, вона є окремою в Україні, тим не менш. Ваша особиста, можливо, думка. Можливо, не вистачає якоїсь політичної волі, аби правильно організувати все і навести лад? Дивіться, тут це дуже тонка тема. Якщо людина воювала за Україну, якщо людина має там купу нагород, але якщо вона дійсно порушує закон, вона має відповідати. Так само, як і та людина, яка не була на фронті. Ну, можливо, потім, коли буде вирок, там якихось, ну, якусь, як то кажуть, в вигляді бонусу трошечки менше відповідальність, трошечки слабша, але відповідальність повинна бути. У випадку, наприклад, з тим самим Стерненком, моя особиста думка, це є політичний хід з боку команди Порошенка і Медведчука, тому що Зеленський зараз почав активно діяти на проукраїнському боці. Це, без сумнівів, почало бити по рейтингу того самого Петра Порошенка, який підняв, реанімував там з могили того Медведчука. Суддя-сталініст, який засудив того Стерненка, це є прихильник руського міра, і однозначно у нього є зв'язки з тим самим Медведчуком. Цього суддю з Донецька призначив на те місце саме Порошенко, тобто в них є якийсь певний зв'язок, контакт. І їм потрібно було, скажімо так, в такий спосіб негайно гасити ту пожежу, яка виникла в електоральному полі Петра Порошенка. Ви ж подивіться зараз на заяви того самого Медведчука, який говорить, що от Порошенка, при Порошенка такого не було, була там свобода слова і так далі. Я пам'ятаю ту свободу слова, коли я пішки йшов з Конотопа 250 кілометрів, щоб зустрітися з Порошенком. Я тоді нормально до нього ставився. Я думав, що він
порядна людина, він дійсно президент. Ну, помилявся. Важко було прийняти міського голову, де принаймні хоча б когось із своїх людей відправити, щоб сісти, поговорити і вислухати, в чому біда, в чому проблема міста. Ні, цього не було зроблено. Нічого не було зроблено. Йому цікаво тільки власна нажива, власна кар'єра. І тому саме ця ситуація була використана проти Зеленського. І потім були заяви Венедіктова і так далі. Я їх зараз коментувати не буду, але вважаю, що тут вже груба політика йде. Можливо, десь іде якийсь торг. Щось за щось, або щось на щось. На превеликий жаль, політиці іноді доводиться чимось жертвувати. Але в моїй свідомості не вкладається, що жертви можуть бути з нашого боку. З боку патріотів, борців за волю України. Це неприпустимо, цього не можна робити. Ні в якому разі. Чого, на вашу думку, не вистачає українській політиці, владі, як на місцях, так і найвищим нашим чиновникам. Активних громадян. Підтримки. Які би її активних громадян, які би її стимулювали. Коли потрібно, виганяли, якщо треба, можливо, вішали. Коли потрібно, виходили і підтримували. От, ви знаєте, для мене особисто, от в моїй свідомості, яким повинен бути лідер нації, яким повинен бути президент. Він повинен бути повністю з народом, повністю. Адже важко бути президентом. Я в цьому впевнений 1000000%, тому що мені важко бути міським головою, а президентом це 100 000 разів важче. І коли мені треба обирати, з ким мені там, наприклад, домовлятися якось, щоб там, наприклад, було проголосовано рішення на ремонт доріг, там виділення коштів на ремонт доріг, тому що створюється суспільне таке невдоволення, яке блискавками летить просто до міського голови. Я розумію, як президенту бути. Але от як я дію, да, як міський голова, я виходив до людей. Я говорив, от депутати попереднього скликання, ну от вони не голосують. От вони не голосують, і все, я не можу зробити це. У нас є гроші, ми можемо це зробити, але вони не голосують. В результаті цього підтримка нашої політичної сили, яку я в місті очолюю, ну, вона збільшилася. Навіть попри те, що ми багато чого не зробили, навіть з того, що брали на себе зобов'язання. Тому що люди почали оцінювати, люди почали розуміти. Тому, знаєте, я вважаю, що нашій політиці не вистачає усвідомлення того, що треба більше комунікувати з людьми. І так, ток-шоу різні, телебачення – це дуже добре, але дуже важливо виходити просто в люди. І просто з живими людьми говорити. Це, ну, по-перше, це колосальний заряд енергії, по-друге, ти чуєш, і ти можеш розповісти і пояснити, і попросити у людей підтримки і допомоги. Я впевнений, що якщо б завтра або сьогодні ввечері Зеленський виступив би, ну, сказав би, от я йому просто раджу це зробити, виступив і сказав би, завтра, от я зараз даю наказ зупинити авіасполучення, взагалі, перекрити всі кордони. Завтра я запрошую весь народ на Майдан. Я прошу українців, допоможіть мені, підтримайте. Я хочу позакривати всіх олігархів. Я хочу провести амністію капіталу. Я хочу зробити ще там по пунктам. Я хочу навести лад там ще десь в економіці. Я хочу переловити всіх корупціонерів і суддів-негідників. І саме головне, чому я прошу вас вийти на вулиці, мені треба, щоб Верховна Рада проголосувала. От, наприклад, той закон, про який зараз говорить «Свобода», про колабораціонізм. Я хочу, щоб Верховна Рада зміни в Конституцію внесла про виборність суддів, про те, щоб начальників поліції місцевих, це як посада шерифа, щоб їх теж обирали. Тобто ці програмні цілі, які є у нашої політичної сили, вони ж справедливі. От просто якщо б він взяв, почитав і вийшов до людей через телеекрани, через ефіри, я впевнений, не те, що мільйон вийшов, да, там, як 1 грудня, а вийшли би десятки мільйонів, вся Україна би вийшла і стала би поряд з ним. І ніхто б йому не зашкодив би, і Рада проголосувала би, і була би справедливість, і, як то кажуть, все відбулося так, як треба простим людям. Це можна зробити, але, знову ж таки, політиці, політикам, владним людям потрібно звертатися до людей і про підтримку, і про, і за критикою в тому числі.
Дякую вам за те, що завітали до нас у студії і за цю конструктивну розмову. Нашим глядачам нагадаю, з нами був діючий мер Конотопа Артем Семеніхін. Я ж буду з вами прощатися. Це був проект «Пряма розмова» на телеканалі «Правда тут».